Перший етап міжнародного семінару для студентів-архітекторів «Сезам-2021 поліклініка» завершено. На відкритому майданчику другого поверху поліклініки відбувся аудіовізуальний перформанс. Навіть сам прохід на другий поверх атмосферно освітлений. Музика образно-містична. Глядачів багато. Фантастично виглядають підсвічені дерева, що виросли на даху. Симбіотичне поєднання природи, людини і технологій, в якій інфраструктура коридорів та даху першого поверху поліклініки піддається художньому переосмисленню, а відвідувач отримає незабутні аудіовізуальні враження. Хтось уважно слухає, хтось танцює. Відеозображення незвичайне. Починається з відеошумів і поступово трансформується в чорнобілі, а пізніше в кольорові зйомки з дрону, відеоряду Славутича з висоти пташиного польоту. Локацію обрано дуже вдало. Звідси вночі зараз можна спостерігати метеоритний потік Персеїди. Аудіовізуальний перформанс тривав близько години і став своєрідним фінальним акордом для учасників першого заїзду міжнародного семінару для студентів-архітекторів «Сезам-2021 поліклініка». Все добре.